Як шкода, що не буде такої красуні цьогоріч на центральній площі міста. Цікаво, а що з цього приводу думають місцеві жителі? Ходімо, дізнаємось. Ну, дивлячись на ситуацію в країні, це зрозуміло. Я думаю, люди повинні віднести до цього також з розумінням, але в родинному колі ніхто нам не заважає. Ви вдома в себе будете ставити? Ялинку? Так, звичайно. Як ви ставитесь до того, що цьогоріч в Переяславі не будуть ставити новорічну ялинку? Чудово, однораз. Ви підтримуєте це, так? Свято Бєсовське. Ви да. Обжираловка, пивалок. Нормально я ставлюся, тому що, я думаю, не наразі зараз. Да, я підтримую. Якщо не буде, у нас військовий стан, війна йде, тому нічого страшного. Всі це розуміють. Ні, не буде ялинки. Ну, я вважаю, що Новий рік повинен бути праздничним, а ялинка вона просто доповняє до цього всього. Ну, якби дає нам свято. Йде війна. Не до плясок нам, а треба молитися Богу, щоб скоріше вона кончилася. Ну так, вообще-то, ну, скажем так, вот такая обстановка, ситуация, что это не смертельно, если ее не будет. Главное верить в будущее. На следующий год будет обязательно, я думаю. А вы в себе дома будете ставить? Я не знаю, сын, наверное, поставит. В принципе, отлично, я тоже и не буду ставить. Зараз, во-первых, все равно светомаскировка. Во-вторых, и так электричества не хватает. Якщо ставить, ну, більше потребление електрики, якої і так не вистачає, відключення по 4 рази, по 4 часа. І це в центрі, де раніше не виключали. Правильно, бо не до свят. Підтримуємо, так. А вдома будете ставити? Навряд чи, хоча, може, в нас є маленька дитинка, 3 роки внучці, може, гілочку, яку для неї, так, і все. Ви прекрасно розумієте, що зараз воєнне положення. І з цього можна зробити висновок.